Миколаївці надійшли підроблені платіжки. Миколаївські гандболістки зіграли проти херсонських. Доброго ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Миколаївцям надійшли рахунки на сплату житлово-комунальних послуг за квітень 2019 року від керуючої компанії «70-й мікрорайон». В міському інформаційно-розрахунковому центрі кажуть, платіжки є підробкою. Нигде нет лицевых счетов и нигде нет показаний, которые мы передавали за электроэнергию, за газ, за воду. Показания не указаны нигде. Нигде нет лицевых счетов. Какие-то суммы непонятно, откуда они взялись. Я считаю, что это липовые счета. 6 травня мешканцям багатоквартирних будинків на 6-й Слобідській принесли рахунки на сплату послуг від компанії «70-й мікрорайон», діяльність якої люди пов'язують з депутатом міськради Олегом Солтисом. Бачив машину нашого депутата Олега Солтиса. Бачив машину нашого депутата Олега Солтиса. Буквально через півгодини в двох під'їздах були рознесені ці платіжки. Хочу звернути вашу увагу, що вони навіть не якісно роздруковані на принтері. ЖЕК, я вам хочу розказати, ЖЕК. ЖЕК – це бандитське угрупування під назвою «Центральний-1», компанія «Поліпас», «Чайка» і компанія. Протягом багатьох років ЖЕК «Центральний-1» для будинків нічого не зробив. Ніколи. В кращому випадку – банка фарби і кілограм вапна. У нас на сьогодні всі документи оформлені в законному порядку. Крапка. Ні один документ у нас не протиречить діючому законодавству. Крапка. На відміну від «Центрального-1». На сьогоднішній день... На сьогодні договори на електропостачання, на роботу ліфтів до 1 травня, на вивіз ТПВ з 1 травня – це йде з тарифу, на перевірку димоканалів. Всі договори мої, я їх проплачую, є компанія «70-й мікрорайон», яка одягнула двірників, які після того, як ми її приберуть, приходять там годинку, позиціонують себе, як управляюча компанія для цих будинків. У Херсоні відбувся перший матч стадії плей-офф чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги між місцевою Дніпрянкою та Миколаївським Реалом. Хто переміг у матчі, знає наш колега з Херсону Ілля Контішев. Херсонська Дніпрянка у першому матчі плей-офф чемпіонату України з гандболу перемогла клуб Реал з Миколаєва із рахунком 26-22. Це перша перемога херсонок з необхідних двох у серії плей-офф. Гра між клубами сусідніх обласних центрів видалася результативною. З перших секунд матчу ініціативу на себе намагались прийняти гості, забивши швидкий м'яч. Херсонки не давали Реалу сильно відірватися і ще в першій чверті матчу повели у рахунку. Найбільший розрив між командами було зафіксовано у 7 м'ячів. Такий гандикап миколаївським спортсменкам наздогнати так і не вдалося. Результат на табло – 26-22. Як пояснила після матчу тренерка клубу «Реал Миколаїв» Наталя Пархоменко, її підопічні не виконали установки на гру. Звідси й поганий результат. Гра була дуже хороша. Я думаю, бойовий запал був у обох команд. Думаю, глядачам дуже сподобалося. Нас підвела реалізація і тільки реалізація. Зараз я вже провела швиденько аналіз на великий у зошиті своєму. Я ж записую завжди. 28 нереалізованих моментів. 28. Це дуже багато. Забив 1/3 і результат зовсім інший буде. Є моменти з захисниками, я їм вже в роздягальні сказала. Ми готувалися. А чому воно не вийшло? Намагаюся у гравців своїх запитати. Але поки що відповіді не чую. Тренер херсонської «Дніпрянки» Борис Милославський натомість навпаки подякував спортсменкам за те, що уважно дослухалися до його порад. Грали ми з командою, яка йшла з третього місця регулярного чемпіонату. Але вони були одними з лідерів. Вони обігрували і Галичанку, і Карпати. Для нас, звісно, матч був принциповим. Тим паче, що ми з зими не грали з таким достойним суперником. Ми хотіли показати нашу команду, що ми були, є і будемо. І найголовніше, хочу дуже подякувати своїй команді. Дівчата виклались на всі 100. Серія плей-офф за бронзові нагороди між цими командами має тривати до 2 перемог однієї із них. Наступний матч між Дніпрянкою та Реалом відбудеться 10 травня у місті Южному. В разі необхідності третій матч також відбудеться в Южному – 12 травня. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!